Всім доброго дня. Ця доба була спокійною. Хотілося б, щоб так було і в подальшому. Всі працюємо в штатному режимі. Сьогодні зранку був дуже такий серйозний порив нашого водоводу на Новобілярській. Декілька домів, будинків, декілька будинків залишилось без води. Зараз там працює бригада і до кінця робочого дня, я думаю, що всі неполадки будуть зроблені. Вода буде в будинках. Вчора у нас 1 вересня була така серйозна делегація з області. Був голова обласної державної військової адміністрації Марченко Максим і голова обласної ради Діденко Григорій. Були вони у нас в авторській школі Гузика, в третій школі. Все їм сподобалось. І наші підвальні приміщення, укриття, так би мовити, відповідають всім вимогам. І діти можуть займатися в офлайн режимі, в обичному режимі, як і було раніше. Тому нашим батькам є над чим задуматись, відповідно, занять своїх дітей. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі.